Вітаю в ефірі «Зона ризику». Ішов, послизнувся, впав, оговтався гіпс. Саме так розгортаються події, коли на дорогах наших міст і сіл слизота. Чи можна навчитися правильно падати і ухилятися від бурульок, що падають з дахів? Як надати допомогу при травмах і чим посипати слизькі ділянки, щоб не зашкодити екології і не зіпсувати взуття? Про це наша передача. Перш за все, панове, що нам загрожує і що, на ваш погляд, що більше зло? Те, чи ми посипаємо дороги, чи сама слизота? Арсен Арсенович. Ну, безперечно, і в цьому є якась певна ступінь ризику. Взагалі все, що нас оточує, воно і ризикове для нашого життя і здоров'я. Те, що впадає на голову, може закінчитися надзвичайно великою травмою, черепно-мозковою, всіма витікаючими тяжкими ускладненнями. І якщо дорога не посипана, це досить вірогідно впасти і теж отримати смертельну травму. А те, що ми чим посипають, воно в більшій мірі небезпечно для нашого взуття і одягу, хоча коли воно накопичується на колишньому середовищі, ми можемо теж мати неприємності, пов'язані з надмірним накопиченням солей, калію і натрію в наших водоймах, а потім і в, звичайно, місцях водозабору. Олеже Івановичу, на ваш погляд? Ну, я думаю, що це проблема комплексна, залежить як від людини, так і від зовнішнього середовища. Якщо людина відповідно одягнулася, відповідне взуття і відповідна зимова хода, і якщо посипано, то практично проблема дуже сильно зменшується. На вашу думку, Петро Цеславович? Слизота, що стосується автомобільних доріг, то вона там і не бажана, і ніколи не повинна би бути. Однак служба автомобільних доріг і всі дорожні організації працюють в надзвичайних умовах. Зимовий період – це надзвичайні стихійні явища, які відбуваються щоденно, можуть бути через день. І визначити, коли воно, то явище починається, коли закінчується, в принципі, не дуже можливо, тому що сьогоднішні засоби не дозволяють цього встановити точно, хоч і багато зроблено в цьому питанні. А тому слизота – це наша боротьба на протязі всього зимового періоду. А що скажуть біологи? Задача, в принципі, проста – зберегти життя і здоров'я людини. Тому інакшої задачі, в принципі, не може бути. Але як у будь-якій справі, використовуючи будь-які засоби боротьби із гололедними явищами, з леденіннями і так далі, найкраще знайти золоту середину, компроміс між кількістю, якістю і здоров'ям і життям людей. Тому задача стоїть в тому, щоб віднайти такі засоби і способи, і технологічні прийоми їх застосування, які би зберегли життя і здоров'я, але в той же час не шкодили іншому. Пане Олександре, чи багато було позовів до суду стосовно зіпсованого взуття або зіпсованих якихось деталей автомобілів? Чи все ж таки частіше позиваються ті, хто зламав руку і ногу? Скажімо так, за мою практику і знаючи систему позову в Тернополі, таких позовів, що зверталася в рахунок того, що спорчене взуття, практично їх немає. Про те, що пошкоджений автомобіль, фарби, покриття, також це довести немає, тому ніхто не позивається. А от з приводу того, що людина йшла, впала, отримала якусь травму, є такі позови. Це теж, скажімо, це із розряду рідкісних позовів, але вони є. І людина, якщо правильно все зафіксовано, має всі шанси для того, щоб виграти. І навіть останній час, буквально позавчора, я бачив по телевізору в Києві, значить, йшла жіночка, безпосередньо сусулька впала на неї, і вона отримала досить таку серйозну травму, і скільки повідомляли тому, що її забрали в лікарню, і яке стан, не знаю, ну, прослідкувати було неможливо. Тому питання це воно є комплексне, то дійсності треба розбиратися, і кожна служба повинна виконати те, що її зобов'язане, тоді, думаю, ми будемо уникати таких неприємностей. Які саме травми отримують тернополяни і за яких обставин, ми зрозуміємо, коли переглянемо наступний сюжет. Найбільше травм серед старших людей. Молодь тримається упевненіше. До легких пошкоджень належать розтяги, забої. Тимчасова непрацездатність від 3 днів до 2 тижнів. Переломи потребують лікування. Непрацездатність може становити до 5 років. Таких пацієнтів госпіталізують у травматологічне відділення. До того періоду, поки випав сніг, до нас зверталося 25-35 пацієнтів за добу.
От, це, відповідно, десь на 20 чоловік більше зараз звертається із пошкодженнями такого характеру, як розтягнення зв'язок, розрив зв'язок гомілково-ступневого суглобу, вивихи, підвивихи гомілково-ступневого суглобу. Тернополянин Володимир причиною травми називає слизькі дороги обласного центру. Послигнувся, впав так назад, якось дві руки. Так, забій такий сильний, не знаю, як воно так стало. Слизько дуже. Перелом. Такий діагноз визначив лікар-травматолог Володимиру. Період непрацездатності триватиме більше місяця. Хворий впав на дві руки, відповідно, там, де наступило більший контакт і більший удар на правій руці, наступив перелом. Перелом в типовому місці. Внаслідок того і приходиться накладати гіпс. Ще не вийде із ладу десь приблизно на місяць-півтора. Серед причин масового травматизму взимку – ожеледиться, слизьке взуття, нетверезий стан. Тому фахівці рекомендують бути уважним не тільки до себе, а й до тих, хто поряд. Якщо людина впала, потрібно допомогти встати і звернутися до травмпункту. Якщо сталася важка травма, викликати швидку. Арсене Арсеновичу, падіння на витягнуту руку – це взагалі типове падіння чи ні? Як правило, людина інтуїтивно, коли втрачає свою рівновагу, вона падає на витягнуті руки. І навіть от лікар сказав в сюжеті, що це був перелом променевої кістки в типовому місці. Тому ці види переломів, коли погіршуються погодні умови і стає слизько, є найбільш типовими для пересічних громадян. І звичайно, і застерегти їх важко в тому плані, що ми людей не вчимо правильно падати і немає спеціальної школи для відповідних тренувань. Ми робимо це інтуїтивно, так закладено нашою природою. А взагалі потрібно знати, що коли ти вже починаєш падати, то не треба тому перечити. Просто треба грамотно в подальшому приземлитися і в такий спосіб забезпечити собі безпеку від падіння. Стосовно коментаря журналіста, коли і як себе поводити відносно постраждалих, які впали на наших очах, безперечно, коли людина падає і ми розуміємо чи усвідомлюємо механізм цієї травми, який пов'язаний з, ну, на наш погляд, немає пошкодження голови чи хребта, ми тоді можемо дійсно порекомендувати, і вона контактна, і вона сама свідомо піднімається, скажеться на білі якихось, скажімо, в руці, ділянці променевої кістки, тоді можна її допомогти, допровадити до травматологічного пункту або викликати швидку, якщо це ділянці, де немає якогось підходящого транспорту або людина досить немічна. Але в всіх випадках, коли ми підозріваємо забіг голови, травму голови і хребетного стовба або кісток тазу, ми в всіх випадках зобов'язані цю людину не зміщувати в тому положенні, якого ми знайшли, обов'язково викликати карету швидкої допомоги. А, власне, в яких випадках ми можемо запідозрити, що є травма голови? В всіх випадках, коли людина непритомна. Вона впала, лежить на снігу, і людина непритомна. В всіх випадках, друге, коли ми не знаємо механізм травми. Тобто нам краще передбачити щось гірше, чим є насправді. І у всіх випадках, коли людина впала, не може сама піднятися і скаржиться на біль в ділянці голови, шиї, чи в поперековому виділі, чи в ділянці спини. Тобто ті ділянки тіла, які пов'язані безпосередньо з проекцією хребта, таза, кісток таза і голови. Отже, якими наші мають бути дії, якщо ми стали свідком от такого от випадка? Якщо людина притомна, насамперед потрібно її заспокоїти і сказати, що ми вже прийшли їй на допомогу і викликати принагідно швидку медичну допомогу. Далі принцип залишається той самий – особистої безпеки. Тобто, якщо вона лежить десь під карнізом і з нього звисають бурульки, одна з них впала, стала причиною травми, а інша ще не впала, ми повинні цю людину відтягнути з ділянки небезпеки. Причому треба відтягувати її, тримаючи за ділянку куртки поруч шию і одночасно фіксуючи, якимось чином притримуючи її голову. Ну, буквально там скільки? 50-40 сантиметрів до метра, щоб ми не стали теж заручниками цієї ситуації. В подальшому, якщо людина при свідомості розпитати, що її турбує, але попросити, щоб вона не рухалася взагалі, залишалася в такому знерухомленому стані. І якщо є підозрена травма голови чи хребта, чи кісток тазу, ми повинні попросити продовжувати залишатися. Ми повинні, це перше. По-друге, ми повинні руками своїми застабілізувати її голову і шию. Тобто ми повинні клікнути коло неї і так далі. І по-третє, ми повинні забезпечити температурний баланс, тобто якась лишня одежа або надмірно ми повинні укутати аж так, щоб вона не лежала на голому снігу, а лежала на чомусь. Всі інші дії по зміщенню тіла, вони є вкрай небезпечні. Зокрема, категорично не можна садити, тому що в цей момент ми можемо надати надзвичайно тяжку травму, людина може стати паралізованою все життя. От, щоб забрати цю людину, наприклад, з проїжджої частини, нам треба кілька людей. Безперечно, треба кілька людей, але коли є
вибір забирати чи не забирати, ми пріоритет все-таки віддаємо не забирати, якщо ми можемо забезпечити в інший спосіб її безпеку, тобто десь організувати об'їзд цієї людини, зупинити інший автомобіль. Отже, місце бажано огородити до приїзду, лікарів. Тільки медичний працівник після свого обстеження він може грамотно надати першу лікарську допомогу і відвести людину в лікувальну установу. Тобто це є шийний камірець. Це довга транспортувальна дошка. Це в світі визнані засоби, які використовуються в цій ситуації. Якщо їх застосувати, то, повірте, переважно більшість ускладнень може бути попереджено на місці. І в сюжеті прозвучало, що основна причина травм – слизькі дороги. А чому ж вони слизькі? Можливо. І місцями бувають слизькі дороги, і в більшості. Коли виникають такі явища, як ожеледь, ожеледиця, які включають в себе всю слизоту на наших дорогах, це категорія надзвичайних явищ, яку, як я вже казав, вона прогнозується важко, хоч ми її очікуємо постійно. На сьогоднішній день для того, щоб підготувати дороги до роботи в зимовий період, заготовлено достатню кількість матеріалів, підготовлена відповідна техніка. Однак, що стосується роботи дорожніх господарств, це одна позиція. А що стосується підготовки до проїзду і водіїв по наших дорогах, це друга категорія. Тому що, як би не було, дороги наші не відносяться до засобів підвищеної небезпеки. А от транспорт, який рухається по наших дорогах, це засоби підвищеної небезпеки. І оці засоби, вони повинні, як говориться, бути не тільки технічно справними, а й повинні управлятися водіями, які навчалися їзді в зимових умовах, під час стихійних явищ, під час снігопаду, під час ожеледі, ожеледиці. Тому що не завжди вулиці і дороги можуть бути посипані. Тут виникає період від інформації, коли ця ожеледь, ожеледиця розпочалася, і від початку робіт дорожніх організацій чи комунальних господарств. Тому що 5 тисяч кілометрів, які є в області, їх за одну секунду не посипеш, а транспорт рухається не перестаючи. Але перш ніж їх посипати, то треба сніг прибрати, мабуть. Так, необхідно іноді прибирати сніг, але в основному, в першу чергу, так як у нас, от, наприклад, в цьому році зима малосніжна, то в нас майже кожен день покриття обробляється протибуксуючими матеріалами і паралельно очищається від залишків снігу, які є на наших дорогах. А, власне, що це за протибуксуючі матеріали? Прошу, прошу. Ви сказали, покриття обробляється протибуксуючими матеріалами. Це в основному фрикційні матеріали, пісок, висівка і технічна сіль в співвідношеннях різних, які необхідні на той, при тій чи іншій температурі. Але я хотів звернути увагу в даному випадку підготовку водіїв. Тому що крім підготовки самої машини, автомобіля, підготовки водія, яка ніколи не проводиться і не навчається по їзді в зимових умовах, тут ще й стає питання самої дисципліни водіїв в даній ситуації. Ця дисципліна, на мою думку, яку ми бачимо, от, що робиться на наших дорогах, не на найкращому рівні, от, тому що більшість дорожньо-транспортних пригод без травмованих, але з, як говориться, руйнуванням машин, збитками, вона трапляється лише в більшості по вині водія, які в основному ігнорують режими проїзду і порушують правила дорожнього руху. Поки що таких технологій, щоб дороги не обмерзали, в Україні немає. В Україні, можливо, вже десь є, але поки що води нових технологій, крім соляних технологій, крім примінення соляних розчинів, от, інших технологій поки що не приміняється не тільки в Україні, але й ми бачимо в західних регіонах, Франції, Англії, там також технології стандартні. Це обробка протибуксуючими матеріалами, різними фрикційними матеріалами, можливо, різними хімічними добавками. Ну, в нас обробляються дороги в області. Це чисто природня технічна сіль, яка без інших добавок, 90% чисто на хлористо натрію, без різних добавок. Вона рахується природня, рахується, що вона не впливає дуже на екологію, хоч, очевидно, екологи скажуть, що сіль – це є сіль. От, і свій вплив на екологію вона, очевидно, дає.
Василю Васильовичу, чи впливають хімічні добавки? Ми сьогодні, мабуть, говорити про це не будемо, якщо в нас в області їх не застосовують. А чи впливає на екологію технічна сіль? І яка має бути концентрація цього розчину, щоб безпечно обробити дороги? Ну, якщо розглядати цю речовину, власне, як природній матеріал з чисто токсикологічної точки зору, то вона належить до практично нетоксичних сполук. Але відомий лікар середньовіччя Парацельс свого часу писав дуже мудро: ніщо не позбавлено отруйності, все залежить від кількості і форми. Тому зрозуміло, що в якому вигляді ми вносимо, особливо кількість. Я ось десь взяв технічні дані. Солі технічної дозволяється не більше 10 грамів на метр квадратний. А зрозуміло питання, що ці норми, коли вони розпилюються технічними засобами, то, можливо, і витримуються. А коли вручну, ну, ніхто ж, мабуть, не важить. Як кинуть, так кинуть. Чим більше льоду, тим більше ж кидають. Це перший момент. Другий момент – солі, принцип їхньої дії, який? Відомий фізико-хімічний закон, вони забирають на себе воду і під час реакції з водою солі виділяють тепло. За рахунок цього тепла йде танення. Ясна річ, що є такий механізм. Ось вони ж відбирають воду не тільки зі снігу і з льоду, а відбирають воду із тих корінців дерев, якщо їх є багато. Ми кажемо, що ці солі псують шкіру, взуття, вони впливають на білки. Не факт, що якщо дуже засолені ґрунти, то є опалені коріння дерев, і вони скоріше і гинуть. Порушується, мабуть, тепловий режим. Порушується тепловий режим. Птахів є випадки, лапки з цими солями обморожуються, і почервоніння, ну, палюється і так далі. Це, так би мовити, прямі і безпосередні екотоксикологічні ефекти. Вони не такі широкі. Ми їх не так відчуваємо зразу. Я би тут більше звернув увагу на віддалення екотоксикологічні ефекти. Бо якщо багато снігу або потім дощова весна, то ці солі вимиваються, змиваються, і в кінці кінців, як каже пан Арсен, вони попадають в річку, а там свій механізм впливу. Але проблема в іншому. Проблема в тому, що наші придорожні ґрунти, і то на великій відстані, 40-50, а то й до 200 метрів, залежно від навантаження автомобілями, вони забруднені свинцем, як компонентом двигунів внутрішнього згоряння, ось, і який має дуже низькі пороги токсичності і так далі. От, і ми маємо забруднення нафтопродуктами. Це, знову ж, бензини, нафти і продукти їхнього згоряння у двигунах, які далеко не повністю вигорають у двигунах внутрішнього згоряння. А чи може все це потрапляти в ґрунтові води, в річку, а потім коли воно стає в суміші, навіть не в річці. Навіть уж безпосередньо в ґрунті, при дорозі, в нашому сквері, парку, вони створюють суміші, і тоді ми кажемо, що формуються поєднані чи синергетичні, підсилюючі токсикологічні ефекти. І ці токсикологічні ефекти можуть дати дуже-дуже різні результати. Ну, найперше, вони впливають на мікробну флору, мікрофлору ґрунтів, родючість знижується, з'являються процеси гниття, ну і так далі, і так далі. Тобто є цілий механізм, ланцюговий механізм погіршення стану, як ми кажемо, екосистеми. Ну і зрештою, як результат. Всякі такі впливи токсичні, вони приводять, як мінімум, до прискореного старіння і прискореного вимирання. Тому рослинність, особливо дерева міст, вони на 30-40% раніше часу, раніше старіють і раніше гинуть. І більше хворіють грибковими захворюваннями, ну, вони елементарно ослаблені. Да? Більше хворіють грибковими захворюваннями і так далі. Тому ми тут маємо говорити і в цьому випадку протиожеледні засоби, які мають солі. Ми повинні говорити скоріше про віддалені екотоксикологічні ефекти, віддалені наслідки, зміни структури ґрунту, структури екосистеми, впливу на дерева і так далі, і тому подібне, які мають, зрозуміло, і природні наслідки, і в тому числі економічні. Бо потім це все треба знову рекультивувати, знову треба засаджувати новими деревами і так далі. Я дозволю собі додати, у нас в університеті є професор Володимир Андрійович Кондратюк, який займається вже десятками років питаннями впливу води на організм людини, її регенерації та в умовах космічних польотів і так далі. І зараз вже сформувалася школа професора Кондратюка, яка доказала, що в солі хлориди калію і натрію навіть в низьких концентраціях і при
про поріг ми навіть не говоримо, які перевищують трошечки фізіологічну норму, яка є в стандартній питній води, вони в кінцевому результаті при хронічному використанні викликають надзвичайно негативний вплив на організм, не кажучи про ризик гіпертонічної хвороби, порушення функції нирок, а разом за ними стоїть розвиток реактивного гепатиту із всіма витікаючими обставинами. Це доведено в не одній дисертаційній роботі, не одній науковій публікації. Тому, в принципі, проблема надходження солей штучно в нашому регіоні, зокрема, є великою. Ось, якщо ми говоримо про натрій, хлорид натрію, то хлорид натрію посилює дію того ж свинцу, токсичність. Інше питання, якби це був хлорид кальцію, то кальцій антагоніст, він знижує поглинання і вплив свинцю. Так що тут, якщо подивитися з екотоксикологічної точки зору, але в боротьбі з ожеледицею ось згадували про міжнародний досвід, багато країн попробували відмовитися від солей. Але в них нічого не вийшло, тому що зрозуміло, що саме прибирання, воно не може бути оперативним за великих кількостей снігу і за високої... І там використовували хімічні добавки, і за низьких температур. І ось тоді вони перейшли. Здається, сьогодні дві країни Європи не використовують, це, здається, Фінляндія і Норвегія, які використовують дуже древній-древній засіб мармурову крихту. Мармурову крихту. Мабуть, але мармурова крихта, вона... в своєму хімічному складі має таку кількість того ж натрію калію, що вона сама по собі виконує цю властивість, чи, власне, знижує температуру хсі. Але мармурова крихта дорога. Це ж ясно, що це треба мати мармур, результати його обробки і так далі. А більшість країн, ось, наприклад, в Росії дуже поширеним, власне, в Москві є дуже поширеним використання ацетату амонію. Він дає кращий ефект з технологічної точки зору, але з токсичної точки зору він набагато гірший. Тому що це виперев азотової кислоти, це аміак, це окислення в нітрати і так далі. Але в таких великих містах, де надто велике транспортне навантаження, особливо на артеріях на центральних вулицях, от в мегаполісах північних країн, ну, власне, там, де є багато снігу і низькі температури, то використовують спеціальні хімічні суміші, ось які агресивніші, але в той же час ефективніші. Ну, про Тернопіль, мабуть, не варто говорити про використання таких хімічних сумішей, тому що тими засобами, якими користуємося, так чи інакше можна досягти ефективного результату. А ми запитаємо Олега Івановича, а що, власне, використовують в Тернополі? Адже травми в нас трапляються не лише на дорогах, а досить часто на тротуарах. І якщо ми помітили, цієї зими досить часто посипали піском. Чи впливає пісок на екологію міста? Ну, треба сказати, що так само місто повністю забезпечено відповідними сумішами. Є достатня кількість солі, суміш вже в нас готова, але ми розуміємо, що не всюди суміш може працювати. Тому, якщо ви звернули увагу, наприклад, театральний майдан взагалі сіллю не посипають, посипають тільки піском, тому що просто може знищити бруківку. Також ми ввели вже другий рік підряд таке ноу-хау, ми посипаємо шлаком, який практично, скажімо так, сіль, якщо вже мінус 10, вона вже не працює. А проблема слизькоти є все рівно. Тому шлак тут набагато ефективніший. Тому у нас є декілька видів можливості посипання, і ми впроваджуємо саме там, де це потрібно. І тут цікаво сказати, що от ми прослідковували людей, які отримали травми, бо ми постійно слідкуємо за цими травмами, ми беремо відповідні дані. Так, зараз холодно, але сонце досить сильне вже. І, наприклад, там, де стоять кондиціонери, де зливові стоять труби з будинку, дах від сонця йде танення снігу, і, відповідно, вода виливається, стає слизько. Незважаючи на те, що ми посипали, ці ділянки є все-таки слизькими, вони їх оперативно не посипиш, тому що вони постійно виникають. І людям треба бути просто обережними, вони повинні розуміти, що це місто. І таких кондиціонерів, таких труб є достатньо. І тому, незважаючи на те, що ми під час дня два рази сипемо, все рівно ці локальні території є небезпечними. Тому треба на них, можливо, краще приділяти увагу, щоб десь не мати цим проблем. Олеже Івановичу, перш ніж посипаємо, їздить техніка і прибирає от весь цей сніг. В центрі ми бачимо міні-техніку. Це лише в центрі чи зараз по всьому Тернополі техніка, така міні-техніка розчищає? У нас є достатньо техніки і стараємося механізовувати ще більше. Наприклад, житлові ЖЕКи, вони зараз зобов'язані всім закупити техніку, вже мають і по два, і по три трактори. Чому? Тому що техніка дає оперативність. Поки двірник там це все замете, прибере сніг, це буде дуже довго. А перед нами стоїть завдання 7:30.
вже має бути прибрано. Прибункова територія, щоб людина спокійно могла дойти до дороги, там сісти в громадський транспорт, куди їй потрібно. Тому потрібна оперативність. Отже, звозиться відповідні сольові суміші по всьому місту, є місця концентрації їх, де можна швидко там десь посипати. Крім цього, є і транспорт. Справа в тому, що не завжди треба цю, наприклад, кашу, яка зробилася на дорозі, її не завжди треба забирати. Є різні технології, і у нас є відповідні фахівці, є відповідна група, яка працює цілодобово, і ми дивимося, що зараз робимо. Ага, дивимося, зараз буде перепад, наприклад, там, з плюса на мінус. Це одна технологія. З мінуса на плюс – інша технологія. І дуже часто люди десь виникає, вон ми йдемо, а сніговий вал вздовж тротуару. Це природні колесо відбій снігу. І не завжди його потрібно забирати. Тому є різні моменти і різні технології. І ми стараємося, а другий момент, не так вже багато коштів на це є. Тому треба в межах цих коштів зробити оптимальність. Тому ми завжди стараємося, там, де треба, сніг треба вивезти. Там, де можна його залишити, він може зникнути сам. І це не буде бути по бюджету, і тернополяни не будуть платити більше. Але обмерзає якраз оця каша, яку не прибрали, чесно. Чи не так? Кашу ми, ну, якщо ви прослідкуєте, наприклад, цього року, то таких моментів практично не було. Робили опитування тернополян, в принципі, по загальному позитив, за деяких винятків є. Кашу ми прибираємо, але ще раз кажу, є технології. Наприклад, якщо ми забираємо, що таке каша? Це вже готова суміш, перемішана снігом. Якщо ми її забрали, то тепер у нас чистий тротуар, і треба знову по-новому сипати, вже треба знову викидати гроші, розумієте? Тому треба дуже коректно до цього відноситись, коли її забрати. Тобто ми прослідковуємо, скільки цієї каші, чи треба вже забирати, чи можливо зараз залишити, пізніше забрати. Тобто це буквально що півгодини аналізується, приймається рішення. Олеже Іванович, а от там, де приватний сектор, там також працюють спеціалісти? Приватний сектор трошки інакше. Якщо приватний сектор уклав угоду на механізоване прибирання, так, проходиться механізоване прибирання, такі є приватні сектора. Є, що не уклали угоди, тому згідно правил благоустрою вони зобов'язані. Якщо навпроти є будинок, то він прибирає до усі дороги. Якщо немає, то прибирає всю дорогу. Тобто це вже проблема самого приватного сектора. Ну, на даний час ми бачимо, що люди вже якби стають багатшими, трошки вже на ці речі інакше дивиться, тому зараз все більше і більше складається угод спеціалізованими службами на механізоване прибирання. Вже люди самі не хочуть прибирати ці речі. А хто прибирає сніг з дахів? Згадували ми про бурульки. Чи такої служби ще поки що немає? Ну, щоб прибрати сніг з даху, такої потреби немає, тому що дах вже постійно йде сонце, воно тане і утворюються бурульки. Тому в нас є відповідно, ми на протязі цього періоду є така проводиться операція бурулька. Якщо ви звернули буквально нещодавно, Тернопіль був якби один із перших. Ми збивали практично всі бурульки по місту. І дякуючи тернополянам, які пускали до себе в квартиру, і ми збивали бурульки прямо з їхніх балконів, що дешевше, ніж взяти кран, так? І там відповідно вишку і відповідно це робити. Тобто різні методи. На даний час бурульки всі збиті, там були в нас окремі проблеми з приватними структурами, які казали їхні будинки, і вони казали, це наш будинок, ми вас не пустимо. Ну, але відповідно склали протоколи, люди зрозуміли, і тому що людина йде по тротуару, а бурулька висить, є небезпека. На даний час мої бурульки практично всі знищені, зараз проблем з бурульками немає. Перший перепад температур, в нас знову робиться об'їзд, дивимося, де виникають бурульки, оперативно вживаємо заходи. Пане Олександре, якщо не дозволили жителів будинку позбивати бурульки, потім іде пішохід, на нього падає бурулька, хто потім несе відповідальність за те, що сталося, і хто сплачує компенсацію потерпілим? Значить, тут можна сказати дуже така велика юридична проблема. Перше, запустити людину в квартиру. Є різні люди сприймають завжди, більшість людей сприймає нормально, але є відповідна категорія людей, які сприймають все вороже, тому що в них все погано. От, тому з таким сказати, що вони будуть винні в тому, що впала бурулька, тому що не пустили в хату, ні, такого бути не може. Скажімо так, закон, ці всі норми про прибирання снігу, значить, знищення того льоду на даках, все решта, це на все регламентується законом України про житлово-побутові послуги. В відповідності, коли створений цей закон, до нього виданий відповідний наказ Державного комітету України з питань житлово-комунального господарства від 10 серпня 2004 року з відповідними поправками. І відповідно в пункті 1.1.8.6 чітко вказано, що
повинно при укладанні договорів між житлово-побутовими, тобто ЖЕКами чи іншими, скажімо, структурами, які зацікавлені в прибиранні територій, в яких є відповідні обов'язки, є такий пункт – скидання з дахів та покрівель снігу та льоду. Значить, це в відповідності, якщо, скажімо, багатоповерховий будинок, на якому є на ці бурульки виникли, то хто відповідає за цей будинок? Хто є балансоутримувачем? Балансоутримувач перш за все несе за це відповідальність, тобто власник. Він зобов'язаний укласти відповідну угоду з ЖЕКами, або ж тоді, якщо він не уклав угоду, повинен сам забезпечити, взяти, піти, оббити ці бурульки. Якщо, скажімо, не дай Бог, сталася відповідна травма, то також довести провину ЖЕКу чи цю структуру все ж таки складно. Отже, виходить, що ви не всі, хто проживає в цьому будинку, якщо це багатоповерховий. Коли є відповідний договір, то, як правило, чесно кажучи, я стикався сам, оцей пункт про скидання сніг і льоду там не прописано. Тому, коли буде людина позиватися до суду, до ЖЕКу чи ще не скаже, в мене нема такого договору. Але тоді вже йде відповідно, чи даний договір відповідає, чи не відповідає. Тобто це є механізм. Якщо мешканці будинку звертаються до начальника ЖЕКу з тим, що, шановний начальник, у нас тут ціле є скупчення льоду, воно може привести до якоїсь травми, і не тільки, скажімо, людину втрапити, впала на балкон, побило вікна, там, зробило рикошетом, розбило машину, все решта. Ну, може бути все, що завгодно. То тоді начальник ЖЕКу повинен на протязі доби прийняти міри. Тому що, якщо, скажімо, сталося, він скаже, бачите, у нас є план роботи, ми тільки завтра повинні були це сейти вбивати. Сутні так сталося, тому що погода виникла. Розумієте? Тому кожна людина повинна, перш за все, не чекати того, що йому хтось що зробить. Це, звичайно, наш обов'язок зробити. Але кожен повинен думати за себе. Ідеш, підніми голову, подивися, чи там щось немає зверху. Якщо є, обійди краще. Скажімо, коли йдуть ряд магазинів, проходиш по центрі, так? Відповідні там є рекламні, чи там може теж виникати ще щось таке. То власник цього магазину, якщо в нього немає укладеного договору з ЖЕКом на прибирання прибудинкової території, значить, він повинен сам. Якщо в нього є укладено, і він бачить, що є проблема, він повинен звернутися негайно. Це, тому що він так же само буде співвідповідачем по даній справі. Олеже Івановичу, а чи радо підписують угоди власники магазинів? Справа в тому, що сесію прийняти правила благоустрою, де угода є обов'язковим елементом. І той, хто не укладає, а такі в нас є, ми направляємо муніципальну поліцію, яка поясняє правила гри в місті Тернополі. І, як правило, люди зрозумні до цього ставляться. Я в лапках то говорю, так? Тобто, є в нас такі. Але я потихеньку наводимо порядок. На даний час, якщо ми даємо, от у нас була операція «Бурулька», всі бурульки, правильно, я погоджуюсь, неможливо зразу всі збити. Тому ми кажемо, ми не ставимо завдання збити в ту секунду всі бурульки, поставити огорожу. Щоб людина, вони кожен буде дивитися там по-різному, там, да? Бо бурульки де утворюється? Тільки коли шатровий дах. Що шатрового даху немає, її просто немає. Тому той, хто живе на БАМі, він звик, що бурульок немає. І йде в центр, він автоматично не дивиться на те, що вони є. Тому є різна психологія. От знову у нас така фраза, що треба подивитися, що зверху. Чи варто дивитися, що зверху? Чи просто варто йти по проїжджій частині, якщо ми бачимо, що там десь шатровий дах здалеку побачили? Ви зразу дали відповідь на своє запитання. Безперечно, треба завжди бути особливо безпечним в ситуації, коли зима, коли слизько, коли можуть намерзати бурульки, падати на голову. Але почнемо з простого, почнемо з зимового одягу і зимового взуття, коли ми комфортно вдіті і адекватно взуті. Тому що взуття ж поділяється на літнє і зимове, зимове коштує дорожче, але вже сама підошва передбачає або зменшує вірогідність падіння. Ну, а далі йдуть загальні заходи особистої безпеки. Будьте уважні, спостерігайте навколо себе, що кругом вас робиться, взимку поготів, дивіться, і це зрозуміло застереже. Слухаючи розповіді наших колег, можна зробити висновок про те, що, в принципі, як би вони не старалися, які б технології не використовувалися, ризик буде залишатися завжди взимку високий, при всіх обставинах. Враховуючи правове поле, теж можна зробити висновок про те, що ситуація патова, людина сама буде нести відповідальність сама за себе, в переважній більшості випадків, я собі так думаю, і тому питання особистої безпеки – це номер один. Тобто все залишається від нас, пішоходів, автомобілістів і так далі. Чи це дійсно так? Скажемо так. Навіть візьмемо в ідеальному випадку, ви отримали травму,
вам дали відшкодування. Вашому здоров'ю це нічого не покращило. Ніяке відшкодування не покращить здоров'я. Тому, перш за все, кожна людина повинна думати за себе. Як це зробити, уникнути проблеми. Тому що набрати з проблем завжди простіше, ніж їх уникнути. І якщо ми всі будемо працювати, думати, як це уникнути, воно буде краще. ЖЕКи будуть відпрацьовувати своє. Кожен буде думати, як забрати ці бурульки, як прибрати ці колії на дорогах, які ведуть до того, що машина їде і її на повороті, чи можна так при обгоні, чи ще якось, і занесе, і винесе. Бачиш, що є колія. Не їй 60, їй 40. Завжди встигнеш. А яка відповідальність автомобіліста, якщо він їхав з лисими покришками по слизькій дорозі? Ну, по-перше, і якщо, когось збив, якщо, боронь Боже. Скажімо, колеса не відповідають технічним нормам, це притягується до адміністративної відповідальності згідно правил дорожнього руху. Якщо людина їде і не вибрала правильний режим руху, він також відповідає. Ну, є такі моменти, що їдеш, вроді би снігом воно притрушено, а там яма сантиметрів 20, а то й 10. І машину може викинути, це вже буде зовсім інше туди. Але перш за все, це особиста безпека. Особиста увага. Не потрібно спішити, завжди встигне. І на рахунок сказав би доріг, коли випадає сніг, забрати весь сніг. Це неможливо в той же момент, тому що він падає, це є природні явища, які. Але, скажімо, вже після того, як він випав, я би вважав, що дорожні служби повинні особливо дати увагу тим, особливо в моментах дороги, де є колії, вибиваються в снігу. І оці колії, вони надзвичайно часто приводять до заносів. То, що машину може викинути на тротуар, на зустрічну смугу, на все решта. От тоді вже буде, хто повинен відповідати. Чи ця установа, яка відповідає за дану ділянку дороги, чи цей водій, якщо як їхав з скоростю 40 км на годину, а це все ж таки, як би там не було, є швидкість. Якщо його на цій колії занесло і викинуло на тротуар, і він збив людину, це ж є одне. От, тому безпека наша, я вважаю, повинна куватися, як то кажуть, всім миром. І тоді воно стане нормально. Я хочу підтримати думку колеги. В науці безпека життєдіяльності є таке положення про те, що в всіх випадках, коли виникали нещасні випадки, 85% це невміння людини розпізнати небезпеку, чи є вона реальною, чи ні, і невміння співрозмірити свої власні можливості з тою небезпекою, яка є реальною. Тому, безперечно, швидка їзда, неуважність, неадекватне взуття – це є головними причинами всіх небезпек, які виникають, або майже головними виникають в житті людей. Арсен Арсенович, а чи допомагає шиповане, так зване шиповане взуття на слизькій дорозі? Чи воно дійсно зменшує силу удару? Ну, ви знаєте, шиповане взуття я тільки знаю в альпіністів, коли йдеш в гори, а, мабуть, в побутових умовах шипованого взуття немає. Вже з'явилося побутове шиповане. Я знаю, що є маса різних технологій, це, мабуть, більше до питання до виробників взуття, але якщо зайти, скажімо, в будь-який бутік, де продається взуття, ми можемо побачити масу взуття, яким володіють там більшій мірі чи меншій мірі технологіями, які забезпечують зниження слиготіння. Якщо ми послизнулися і падаємо, усе залежить від швидкості реакції, вміння групуватися. Так стверджують спортсмени, яким доводиться падати щодня. Чи можна навчитися падати так, щоб не отримувати травм, ми з'ясовували у наступному сюжеті. У дитячо-юнацькій спортивній школі «Екстрим» виховують майстрів спорту з лижного фристайлу та сноуборду, які виборюють призові місця у найпрестижніших міжнародних змаганнях. Тренування не обходиться без падінь. Підвестися із закріпленою на ногах дошкою нелегко, особливо початківцям. Катерина опановує лижний фристайл у спортивній школі 6 років, Ірина – 3. Падати доводиться доволі часто, ну як получиться. Коли на змаганнях, то частіше, а на тренуваннях, то менше. Що робиш, щоб пом'якшити падіння і як швидко піднятися, якщо вже впала? Ну, піднятися залежить від того, як впала і який удар. Пом'якшити падіння, ну, правильно падати. Іра, що починається заняття у вашій школі? З розминки. Як це вам допомагає? Ну, розминка, ми тоді, ну, вже тіло менш таке, ну, напружене і тоді краще. Тренована людина легше падає? Так. Чи пам'ятаєте свої перші падіння? Пам'ятаю, коли перша стала на лижі і впала. Як це було? Ну, так, впала, вчителька заїхала, я впала. Тренер їхав задом до горки і тримав мене спереду за палки.
митко спускалися, ну і він словив, коли ми падали. Можете показати, як це було? Ну, не знаю. Ну, можемо. Ми скачемо літом на батуті, ну і весною так само. Ми робимо різні вправи, скачемо також на лижах, і це допомагає. Що вам допомагає? Ну, оце, що ми тренуємося, це ми стрибки з трампліна. Ну, вчимось так. Тобто в такий спосіб ви укріпляєте м'язи ніг? Ми готуємося на батуті, а потім ці стрибки відтворюємо на трампліні зимою. Ми вдіваємо захист і шолом на голову обов'язково. Тренер дівчат Оксана Ігорівна займається лижним фристайлом 20 років. 10 тренує спортсменів у дитячо-юнацькій спортивній школі «Екстрім». Оксана Ігорівна, чи можна навчити людину падати? Це явище падіння взагалі таке спонтанне, але, звичайно, можна. Можна підтримувати, завжди себе треба в хорошій фізичній формі. І, звичайно, падіння туди набагато легше переноситься. Отже, основне – це навчитись правильно групуватися. Як ви цього вчите своїх вихованців? Так, звичайно, це перш за все групування і напруження всіх м'язів всього тіла. Підготовчий період в нас в залі. Ми вчимось також падати, і всі вправи, які оці коворочки, всі спрямовані на навчання в подальшому групування і правильного падіння. Те ж саме ми можемо і порекомендувати звичайним людям. Падіння ускладнюється, якщо людина в лижах? Ну, звичайно, ускладнюється, бо ще маєте 1,5 метри, ну, залежно від росту, як сказати, дощечок, які заважають падіння. Але техніка падіння, що в лижах, мені здається, і що при ходьбі однакова, тому що падати в лижах не можна ні вперед, ні назад. Тому що це дуже травмонебезпечно, це несе за собою переломи. А якщо ми без лиж і падаємо вперед або назад? Перш за все, це треба згрупуватись, постаратися, якщо назад падаємо, і максимально притиснути голову підборіддя до грудей. Тим самим, щоб не було удару в потилицю, що є найбільш небезпечним. І руки тримати біля себе, не підставляти бажано руки, тому що перш за все йдуть переломи передпліччя і кисті, якщо підставляємо руки. Так, і ну, переважно, як казала, я вже це спонтанне явище падіння, і не завжди вдається згрупуватися. Але треба максимально постаратися, щоб падіння, яке йде вперед чи назад, було спрямоване в сторону. Туди воно саме легше перенесеться. Все ж таки падати треба на бік. Тільки на бік. В будь-якому випадку треба викручуватись на бік і старатися згрупуватися. Ще є якісь поради? Чого бажано не робити або що робити обов'язково? Ну, бажано, звичайно, не тримати руки в кишенях, що багато хто робить в зимову пору року, коли холодно. Ну і дивитися під ноги, старатись високо не піднімати ноги, старатись чим по менші кроки робити і напружувати м'язи, коли вже падаєш. Кажуть, згори треба спускатися лише боком. Чи це так? Ну, боком, тобто, так, бажано боком, і це туди зразу виходить, що якщо падаєш, падаєш, звичайно, на бік. Площа опори більша робиться, коли йдеш боком. Ще раз подивіться, як групуються при падінні дівчата. Якщо падають, перекочуються на бік. Голову захищають руками ось в такий спосіб. Спортсмени при падінні виконують відпрацьовані на тренуваннях рухи автоматично. Запам'ятайте ці прості дії. Вони можуть зберегти ваше здоров'я, а можливо і життя. А навіщо закривати обличчя руками? Це вже, в принципі, при падінні зі сходів особливо це важливо. Коли закриваєте не тільки обличчя, але обхватуєте повністю голову, і удар весь припадає на руки, а не на голову і обличчя. Арсене Арсеновичу, про те, як захистити голову, ми поговорили, коли ми падаємо. А якщо на нас летить бурулька, чи може
капюшон, наприклад, або шапка, трошки зменшити оцей удар? Без всякого сумніву, все, що на голові, між головою і бурулькою, буде зменшувати. Ми, як правило, ходимо в зимовому одязі, і це в якійсь мірі амортизує падіння бурульки, але ніколи не може захистити нас від повністю. Тому питання особистої безпеки, дивитися, куди йдеш і що на тобою висить, має значення. Який би одяг ми носили, він нас від бурульки реально не врятує. А може скласти просто перелік вулиць, якими не бажано ходити, бо там можна отримати правду? Це теж травму. Нереально. Ми живемо у місті і ми користуємося міським послугами нашого міста. Ми мусимо ходити кругом. Я міркую собі так, що наших працівників житлових експлуатаційних контор і міської влади є певні стандарти, алгоритми, як надавати, як обробляти ці вулиці. Вони їх дотримують. Але ми повинні знати, що це ніколи не буде 100% ефект. Ми повинні також знати, що ця вулиця не може бути оброблена в даний момент часу і в ті хвилині, коли ми по ній проходимо. Тому, знову ж таки, треба бути постійно уважними і постійно дбати про особисту безпеку. Що може стати профілактикою сльозоти на дорогах і тротуарах в Україні, на ваш погляд? Мабуть, використання спеціальних технологій, які вже апробовані в країнах світу для обробки тротуарів. Це перше. Так само стосується обробки дахів, попрання профілактики боротьби з бурульками і, звичайно, спеціальний одяг, спеціальне взуття, яке ми повинні носити взимку. Олеже Івановичу. На мою думку, мають працювати фахівці. Люди не повинні мати переліку доріг, де не можна, чи вулиць, де не можна ходити. Ходити можна всюди. Наше завдання – оперативно реагувати, якщо не встигаємо городити дану територію. А прохід має бути вільний і проблем не повинно бути. То мають працювати люди, які в цьому розуміються і своєчасно нам надають відповідні дії, проводять. І в приватному секторі бажано посипати піском все ж таки, так? Безумовно. Наше завдання – людина не переживала, йшла і не дивилася на верх, що їх падає щось на голову. Внизу має бути огороджено, а не наверх, треба там десь дивитися. Василю Васильовичу, чи такий безпечний пісок, яким ми посипаємо тротуар? В принципі, це природні матеріали. Як вже говорилося, кожен матеріал має свої ризики. Питання, знову ж, кількості. Ну, можливо, підвищений фон радіоактивності, можливо. Пісок також може сунутися, якщо його надто багато. Але з віддаленої токсикологічної точки зору, ну, після зими ми, звичайно, маємо бруд, але його знову ж прибирають. Так що не можна без цього обійтися. Питання, знову ж, оптимальності. Оптимальності служб, які знають технологію, вміють її використовувати, і використовують її вчасно. І з іншого боку, як ми вже дійшли висновку, це увага самих людей. Як мінімум увага. Не кожен запам'ятає алгоритм поведінки у всіх можливих і неможливих випадках, бо є такі випадковості, що не зорієнтується навіть та людина, яка вже далеко всі алгоритми знає. Але принаймні бути уважним і по можливості реагувати швидко. От коли цей компроміс буде зважений, коли буде ця рівновага між тими, хто має забезпечити, і тими, хто користується цими технологічними засобами, тоді, мабуть, буде добре. Буде здоров'я і буде зручно. Як радити все ж таки боротися зі сльозотою на нашій приватній території, біля нашого будинку? Тільки прибирати. Це все найкраще, тому що воно дає і зарядку, і розрядку людині фізичну. І, мабуть, на приватній території використовувати хімію не варто. Бо ми і так маємо занадто багато вже хімізації в побуті, і, на жаль, в їжі, і в воді, і на присадибній ділянці, і де завгодно. Тому що і тут її привносити нема потреби. Максимально пробувати використовувати засоби або природні матеріали, якщо вони є. Ми ось не згадали в приватному секторі попіл. Зараз люди, багато хто повертається до тих давніх способів опалення в зв'язку з дороговизною традиційних з останнім часом джерел. От попелом посипають люди, шлаками відпрацьованими, звичайно, краще не вугільними, а дерев'яними, бо вугільні вони мають високий рівень радіоактивності, мають недогорені якісь там хімічні речовини, які можуть випаровуватися. Ну, зрештою, всі ми його бачили і знаємо, вони мають навіть специфічний запах, який інколи досить різкий і неприємний. І аміаку, ще якась частка залишається. От. Але дерев'яний попіл, він для цього є прийнятним. Навіть є такі традиційні народні засоби, я пам'ятаю з дитинства, які в селі використовувалися, солома. Чому солому не кинути десь під ноги? Ну, потім вже ж вона весною може бути зрепсти її та й десь закопати. Отже, є такі підручні засоби, які в нас ніби не мають такого високого економічного вартості і використання, але ці речі варто використовувати. Ну, звісно, в місті це важче, але де є приватний сектор, то там такі речі робити легко. Тирсу. Так, ось якісь природні матеріали.
Я, до речі, в Тернополі бачив машину, яка подрібнює зрубані гілки, перетворює їх так. На якусь таку суміш дрібну. Ялинки, оці новорічні, так? Вони і новорічні ялинки, і коли прочищують лісу. Олеже Івановичу, чи використовують тирсу на тротуарах міста? Не бачу. Ми не використовуємо. Є така в нас машина, але вона використовується для зовсім інших цілей. Але такої зараз потреби якби не було. Якщо побачимо, розглянемо це питання, якщо це буде ефективно, чому ні? Петре Циславовичу, і чи можна використовувати ту саму тирсу і попіл на дорогах нашої області? Ну, дорожні господарства області працюють в нормативному полі. І до цієї зими всі готуються. І експериментувати серед зими або щось додавати можна, як говориться, дуже локально і дуже в окремих випадках. Ніякого попелу ми не можемо, тому що попіл – це дуже фракція мала, мілка, пісок має фракційність, трошки шероховатість більшу, до 3 мм, і тому з попелом його не порівняєш. А тому в основному використовують ті технології, до яких готуємося. Це фрикційні матеріали різних типів, це сольні розчини, солі. Інших, поки що, як говориться, технологій ми не використовуємо і можемо використовувати лише, як говориться, в експериментальному значенні. А так. А в подальшому, мабуть, нові технології будівництва. В подальшому, очевидно, щось може змінитися. Так. Но сьогодні працюємо так, як працюють всі, як говориться, в Україні. Десь є інформація, що в боротьбі з бурульками використовують якісь високочастотні розряди в цих ливневих, значить, цих каналізаційних системах. Ну, але, мабуть, це річ дорога. Знаєте, в Польщі взагалі цікаво. Не спеціально є людина в Кракові, яка ходить з воздушкою і збиває ці бурульки воздушкою. Це нормально. Ну, але разом з тим, я в Тернополі був свідком того, коли ходять працівники ЖЕКу з газовим балоном і прогрівають цю трубу, яка стікає. Але вони чомусь прогрівають тільки трубу, а ще й двері, які мусорний провід, зразу це все згорає. Тому, мабуть, все-таки фахівців бракує, які б до цього справилися дійсно так коректно і професійно. Олеже Івановичу, а як щодо тротуарів з підігрівом? Ну, це безумовно, це дуже ефективно. Це практично позбавляє проблеми посипання, воно включається автоматично, і це дуже-дуже ефективно. Першими це робили в США, чи частково це є в Європі, в Україні ми якби перші це зробили. При наявності коштів поступово це можна робити, особливо на ухилах, це дуже ефективно, якби бачимо вільний прохід, проблеми немає. І, пане Олександре, якщо все ж таки сталося лихо, яким мав побути алгоритм нашого звернення до суду? Ну, я хотів би сказати, що зі сторони юристів, чим ми можемо допомогти місту для того, щоб прибиралися вулиці, то, як кажуть, на то і щука в рісті, щоб карась не дрімав. Якщо ми бачимо порушення, значить ми повинні зразу звернути в суд, і коли людина буде знати, що якщо він щось недопрацював, і він отримає позов до суду, і з нього стягнуть 10 разів більше, тоді все буде ставати на місце. Алгоритм повинен бути простий. Це перш за все треба зафіксувати те, що сталося, визначити, значить, причину, визначити особу, яка відповідає за даний об'єкт, і вже тоді звертатись до адвоката, який складе грамотний позов до суду, і отримувати відшкодування. Це вже, як то кажуть, постфактум. Но краще всього до цього не допускати. Профілактика, все ж таки профілактика, краще. І щоб просто люди повинні знати, якщо не виконується, значить потрібно звернутися до суду. До суду звернулися, один раз людину його штрафували, другий раз він заплатив свою кишені, на третій раз він подумає, чи то йому потрібно, чи не потрібно, чи буде він працювати належним чином, чи не буде. Тому все в наших руках. Час нашої передачі в ефірі завершується. Будьте обережні на слизькій дорозі. Носіть неслизьке взуття, не забувайте про головний убір. Ваше здоров'я, життя і благополуччя у ваших руках. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі.